Я займаюся бізнесом в Коблево вже 12 років. Зараз дуже важко, як всі розуміють, у такий час військовий. Але ми намагаємось працювати. Наш готель завжди працював з першого дня початку війни. Бо для нас наш готель – це такий, як пункт незламності. Дуже важко, але ми справляємось. Весь час недостатньо фінансування. Гостей туризму майже зовсім немає. Прошлий рік ми працювали на 90% задля того, щоб люди з Миколаєва могли приїхати, сходити в душ, прийняти душ, побути у нас буквально там одну добу і повертатись до Миколаєва по своїм справам. Тобто, коли в місті не було води, Коблево було таким першим місцем, де можна було просто сходити в душ. В цьому році плануємо працювати, як і працювали раніше, але якихось надзвичайних планів немає. Будемо запускати перший та другий басейни у нашому комплексі, буде працювати наш ресторан на березі моря. Але якихось сподівань на цей сезон насправді немає, бо ми розуміємо, що на пляжах заборона користування, у морі міни, тобто у нас немає ні моря, ні пляжа. І для нашого сезону, для курортного, це якби відсутність попиту на нашу послугу. Найважливіше таке питання до бізнесу до підприємців, від комунальних і усіх адміністративних таких служб. То питання в тому, що усі податки, які нараховуються до нас у військовий час, усі податки нараховані в повному об'ємі. Тобто це податок на землю, це податок на кожен квадратний метр нерухомості. Усі податки нам начисляються в повному об'ємі. Немає ні одної гривні знижки на даний момент. Вже зараз підіймається питання підняття електроенергії. І також підіймається вже питання авансових платежів наперед за електроенергію, як раніше. Але ніхто не розуміє, що у бізнесу немає грошей. І, на жаль, ми зараз вже працюємо тільки за счет того, що були інші бізнеси, і ми можемо користуватися іншими грошами для того, щоб цей бізнес працював зараз. Приблизно 97% втрати і 3% – це від об'єму те, що ми зараз маємо. Незважаючи на всі складнощі, наш готель працює. Ми навіть у цьому році, у будь-який час, ми чекаємо всіх гостей. Насамперед, ми завжди, коли готуємось, ми працюємо у мінус. І сподіваємось лише на те, що у липні, у серпні якась кількість гостей, вона дозволить нам вийти в плюс у прибуток.